За оцінками економістів, цього року державі та приватним компаніям треба виплатити зовнішнім кредиторам близько 12 мільярдів доларів. Це в українській сучасній історії найбільша сума, яку необхідно погасити. При цьому парадоксально, національна валюта від початку року знову зміцнюється до основних валют. Що відбувається, досліджував Геннадій Вівденко. Українська гривня зростала рекордними темпами минулого року – плюс 14% до американського долара. Це найбільше зміцнення національної валюти з моменту її введення ще у 1996 році. Гривня посилюється тому, що держава активно позичала, у тому числі і за кордоном. А цього року Україна має виплатити найбільший борг в своїй історії. Сума, яку в кінці кінців ви можете отримати тільки на виплати наших боргів, тоді вже і державних, і частного сектора, в цьому році може складати порядка 7 мільярдів доларів. Але це не все, тому що у нас є дефіцит рахунку текущих операцій, який теж нуждається в фінансуванні. І при самому хорошому розкладі ми говоримо, що обща потребність наша валюті може складати суму, превышаючу в 10 мільярдів доларів. Але разом із тим економіст Олег Устенко вважає, що боргова ситуація не є аж такою загрозливою. Ми можемо з вами очікувати приток інвестицій в наступному році на рівні, скажімо, около 5 мільярдів доларів. По крайней мере, такую цифру артикулирует премьер-министр. Наши золотовалютные резервы находятся в очень неплохом состоянии. Их отметка превышает 25 миллиардов долларов. Инвестиционный банкир Сергей Фурса пояснює, уже не один рік Украина, позичаючи, замінює дорогі кредити дешевими. У нас снижается долговая нагрузка, у нас снижается стоимость заимствований и у нас очень длинные сроки привлечения ресурсов. Если у нас будет МВФ, у нас будет доступ к внешним рынкам, и мы можем спокойно рефинансировать те долги, которые у нас есть. У Национального банка Украины зауважують, за три роки співвідношення боргу до ВВП країни зменшилося удвічі. За складними для сприйняття фінансовими показниками реальне зміцнення гривні в обмінниках. У нас зменшується боргове навантаження на економіку. Приміром, у нас у 2015-2016 році співвідношення боргу державного до ВВП доходило до 90%. Наразі, за підсумками 2019 року, ще цифр підсумкових немає, але вже близько 50%. Тобто співвідношення знизилося, це достатньо позитивна тенденція. Зокрема, саме через таку тенденцію Національний банк планує знизити свою так звану облікову ставку. Це, грубо кажучи, вартість грошей, які НБУ надає комерційним банкам. А ті кредитують українців. Що це означає для економіки, для українців? Це означає те, що кредитні ресурси поступово ставатимуть дешевшими, відповідно, і для економіки буде стимул, тому що більш дешеве кредитування – це більш швидке економічне зростання, так, і для простих українців більш дешеві, скажімо так, кредити, буде відновлюватись іпотечне кредитування. Рішення про зниження облікової ставки може бути ухвалене правлінням фінустанови вже 30 січня. Можна сказати, таким чином НБУ дає зрозуміти, що боргову проблему сприймає із стриманим оптимізмом. Грубо кажучи, за 11 місяців минулого року показник приплив-відплив валюти в Україну склав плюс 2 мільярди 700 мільйонів доларів. Геннадій Вівденко, Віталій Коваленко, Богдан Савруцький, подробиці, телеканал «Інтер».